Добрый день, my name Иван. Це є центр наш Майдан. Він є символ independence. It is beautiful фонтан. Прошу взяти долар вон. Кинуть даун цей фонтан. А потім піде everybody в гайдамацький ресторан. Тут в нас комплексний обід. Будем dinner have to eat. Пане кухар, 8 порцій, плюс 2 шофери та гід. На обід буде банан, and varenix in сметан. А хто хоче, може взяти рашен, водка in стакан. Хто наївся, прошу, пліз, всі за мною go вниз. То, а зараз їдем і на автобус, то Андреївський узвіз. Ось на нього гарний вид. Look at window, Mr. Pitt. Цей узвіз is not канава. Це така горбата стріт. Тут в кіоску Kaiser Beer, а напроти монастир. А це вам Єльцин лайк матльошка and another souvenir. Топ медалі, ордени, шмат берлінської стіни. А це Хрущова окуляри і Андропова штани. Хто купив, складайте в кейс, і together на свій плейс. А хто хоче, я на Кодак можу зняти мордофейс. Всі за мною, всі комон, наша подорож go on. Зараз їдем дегустейшн, буряковий самогон. Дружньо мейкін по ковтку цього дринку з буряку. Плюс цибуля, щоб занюхати, і по скипці часнику. Бачу, міс вам не пішло, на пивоте потяно. Все воно так має бути, перший раз дає в чоло. А це є печерський лавр, тут сам Нестор працював. Він був тербл розумний, як в Оксфорді бакалавр. Нестор був нормальний френд. Добре, друзі, ван бестенд. Хто з портретом хоче випить, по три бакси мені в хенд. Darling woman, darling man, darling ladies and gentlemen. 1, 2, 3, 5, 6, 7, а де лисий? 8, 9, 10. Я вже з вами 5 годин. Голова припухла, блін. Зараз їдем весь автобус make regation, і шофер буде його клін. Зараз їдем у готель, і щоб всі спали very well. І щоб ніякі воки-токи, бо вам Київ не бордель. А зранку всі в аеропорт, і нафіг з пляжу в свій Оксфорд. І велкам до України, і гудбай, і хай вам чорт.